Шановні громадяни! Фільм «Диктаторка здоров'я». А це Наталя, вона має власний бізнес. І от проблема в тому, що люди бояться робити ЕКГ. До вас звертається лікарка з Новопсково, яка може перевірити, чи все в порядку з вашим серцем. Тут ми намагалися показати, як він буквально тікає від перевірки свого здоров'я. Ну втечеш тим писарем, а там немає кардіолога. Марта, там також немає. Та я можу допомогти тобі навіть вдома. Ми додали цю фразу, тому що Наталя має не тільки свій власний кабінет, але й ще консультує на дому. Наталін голос лунає звідусіль. Ми вирішили змінити концепцію, додати більшого драматизму. Я працюю кардіологом вже 20 років, 15 років маю свій кабінет. Літала на міжнародній медичній конференції та заповнювала гранти для нового обладнання. Таких апаратів, як у мене, 4 на область. Чому ж ти мені не довіряєш? Дійсно, Наталя робить дуже багато для свого розвитку, і ця фраза для неї як крик душі. Думаєш, просто бути єдиним кардіологом на 50 тисяч людей? Вас багато, а я одна. І серце у вас одне.